На прийом до центра надання адміністративних послуг у Володимирівському старостинському окрузі прийшла внутрішня переселенка Надія Іванівна із села Балки Васильівського району Запорізької області. Розповіла, що цього ж дня їй оформили довідку внутрішньо переміщеної особи. Зараз житиме у будинку сина. Я тільки приїхала, старості вже... Я тільки приїхала. Старості вже люди сказали, що я тут знаходжусь. Тут староста до мене прийшов. Розпитали, що, як і де. Він акт склав і сказав мені, що ось вам номер телефону, дзвоніть, звертайтесь. Я б раніше подзвонила, але захворіла дуже і не приїхала. Я вже потім перетелефонувала і на пізніше я приїхала. Ось на сьогодні. Ми провели велику роботу серед місцевого населення. Ми цьому населенню пояснили, що якщо до них прибувають переселенці, перебувають їхні рідні, які з місця окупації або з проведення бойових дій, що вони їм повідомляли мій номер телефону. Потім у нас сформована комісія. В комісію входю я як голова комісії входю і фахівець соціальної роботи. Ми виїжджаємо за місцем проживання людей, які прибули з окупованої території. Складаємо акт і далі надамо вже всю юридичну інформацію, як далі їм поводитись з документами, куди їм звертатись. Ну, у нас вони звертаються до нашого відділу ЦНАП, нашого фахівця, і далі вже їм оформлюють статус тимчасово переміщеної особи. Вони мені дзвонять, я записую, або староста. Вони мені дзвонять, я записую, або староста. Я записую, у нас черги не стоять. Люди прийшли на певний час. Я відкопіювала, відсканувала документи і працюю далі. У нас програма просто не працювала. У день просто білий аркуш паперу. Ну нічого, ми робимо це ввечері і вночі. З усім ми впорались, усім ми оформили допомогу. Люди всі отримають і за березень, і квітень. Наталія Гур'янова каже, коли розпочала працювати відповідна послуга у застосунку Дія, людей приходити стало менше. Ну, це буквально останню неділю. Це буквально останній тиждень. Так, людей менше, молодь особливо, у яких ID-картки, вони стали оформлюватися самі. Але не в усіх паспорт книжечка підтягується туди, тому люди все одно приходять до ЦНАПу. Найперша проблема, з якою ми зіштовхнулися, те, що не справляється з таким навантаженням програма «Соціальна громада». І вона практично в робочий час висить, як говорять наші дівчата. Працювати, як я говорю, тримати фронт нашим працівникам ЦНАПу доводиться і вдень, і вночі. Тому що вдень вони приймають людей, допомагають їм устатковувати документи, робити копії, бо, звичайно, в людей немає такої можливості відсканувати свої документи, наробити копії документів. А потім уже в позаурочний час працюють над внесенням цих даних в реєстр, бо іншого виходу не маємо. Крім того, у кожному із відділень ЦНАПу у нас з дівчатами здійснюється попередній запис таких людей через старосту або безпосередньо цим працівником у зручний для людини час. Новини на Суспільному, Запоріжжя.